школи. Дійсно, ми раді вас бачити і готові поділитися тим, що ми маємо, що ми знаємо. І ми були б дуже раді, якби ви щось взяли для себе, для своєї роботи. Подобалося? Неймовірний майстер-клас від чарівної Оленки. Перед новорічний настрій готовий. Перший окуляр, який я надіну на карнавальний бал маскарад під час Нового року у 5-й школі міста Стрия. Це було дуже класно. Молодці. Оленка, ти молодець. Великий неймовірний релакс. Релакс. І я дуже рада, що діти мають змогу так працювати, вчитися і працювати з такими ручками. Це 3D-моделювання. Я впевнена, що я світ везу ідею, і кадась буду втілити, при моєму великому бажанні втілити і себе в 5-й школі. У нас 3D-моделювання, я впевнена, що ми це зробимо. Дякую вам, директору дякую, Ігорю Володимировичу, і дякую Оленці за такий гарний майстер-клас. У нас дякую, все класно. З Новим роком вас! З Новим роком! З Новим роком і Рождество! Я знову повертаюсь додому. Рождество, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождество. Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождество. У сніжки бавляться ангелята. Забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаємо. Нехай всі дідов, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і
Рождество. Я знову повертаюсь додому з Новим роком і Рождеством. Ялинки, вогники кольорові з Новим роком і Рождеством.